4 роки без Віджія Кашка. Життя Віджії Апте – суцільна боротьба. У 9 років разом з усім народом її депортували. В Узбекистані вже у 50-ті активно включається у національний рух. У 67-му, після виходу указу, яким по суті заборонялося кримським татарам повернення на батьківщину, Віджія Апте навпаки їде до Криму. Радянська влада ще двічі виганяла Віджія Апте з родиною з Криму, вивозили їх у голий степ. У часи поневірянь втратила 2 дітей. Її домівки знищували. Лише з 3-ї спроби у 76-му вдалося залишитись на батьківщині в Криму. І то завдяки підтримці академіка Сахарова. І навіть після цього боротьбу не припинила. А коли у 2014-му її землю знову захопив окупант, попри вельми поважний вік і хвороби, бореться далі. Переймається через арешти кримських татар окупантами, підтримує їх родини. Так само активно Віджія Кашка захищала АТР, коли окупанти почали витискати телеканал з півострова через його непримиренну позицію із окупацією. Не бійтеся ніхто. Люди бояться, але не треба боятися. До суду приходити бояться. Ми не будемо боятися заради нашої батьківщини. Ми не захопили іншу батьківщину. Це вони нахабно захопили нашу. Ми живемо на нашій рідній землі. Нехай бояться ті, хто без дозволу сюди прийшов, та нехай бояться ті, хто вивозить наших хлопців звідси та судить їх. Куди вони завтра підуть? Її не стало 23 листопада 2017 року. Трагічна загибель потрясла увесь кримсько-татарський народ. Тоді російські окупаційні силовики затримували Бекіра Дігерменджі, Асана Чапуха, Руслана Трубача, Казіма Аметова та саму Віджія Кашка. На 82-річну жінку надягли кайданки та вдарили прикладом автомата. Їй стало зле, і вона померла у кареті швидкої. За словами адвоката Миколи Полозова, люди у цивільному із посвідченнями співробітників ФСБ вилучили записи камер спостереження на місці тих трагічних подій. Таким чином замітали сліди. Российские власти отказались провести надлежащее расследование обстоятельств ее смерти. Никто из силовиков никакой ответственности не понес. Европейский суд принял в свое производство жалобу сына Віджія Кашка. Дата рассмотрения дела неизвестна. Российские власти смогли допустить ее гибель, однако никогда не смогут уничтожить память о ней. Ім'я Віджія Кашка назавжди залишиться у пам'яті тих, хто її знав. Уписано в рядки національного визвольного руху і назавжди викликатиме шану як жінка-легенда, що усе життя боролася за свободу свого народу. На передовій поранено 2 українських воїнів. Вони евакуйовані до шпиталю. У штабі Об'єднаних сил уточнюють, 1 боєць почувається задовільно, інший у тяжкому стані. Російські окупанти гатили з 82-х та 120-х мінометів по оборонцях Лебединського та Кам'янки на Донеччині. А біля Павлополя, Причепилівки та Попасної застосували гранатомети, кулемети та стрілецьку зброю. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. Завдяки зусиллям українських воїнів рубежі наших підрозділів залишилися незмінними. Впродовж поточної доби, 23 листопада, порушень режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано. Підрозділи Об'єднаних сил тримають ситуацію під контролем та продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. До України прибули ще 2 катери типу «Айленд», переданих США для військово-морських сил України. Їх доставили на борту вантажного судна «Оушен Гранд» із міста Балтімор у США. Катери, які отримали назви «Фастів» та «Суми», розвантажать в Одеському морському торговельному порту. Вже незабаром на них піднімуть військово-морський прапор України. Та під командуванням українського екіпажу вони розпочнуть бойове чергування по забезпеченню морської безпеки в акваторіях Чорного та Азовського морів. Ми вдячні американським партнерам за багаторічну незмінну підтримку, надану Україні. Ми високо цінуємо вклад Сполучених Штатів Америки задля стримування збройної агресії Російської Федерації проти України. Надаючи допомогу у захисті суверенітету та територіальної цілісності України, США на чолі консолідованої світової спільноти захищає демократичні цінності та трансатлантичну безпеку.
У складі ВМС України уже є 2 патрульні катери типу «Айленд» – Слов'янськ та Старобільськ. Їх офіційна передача українським військовим морякам від берегової охорони США відбулася 27 вересня 2018 року на військово-морській базі у Балтиморі. 21 жовтня 2019 року патрульні катери були доставлені в Одесу, де згодом їх прийняли до складу ВМС. Військово-морські сили України загалом матимуть 4 кораблі цього типу, із яких можна буде сформувати повноцінний дивізіон. Ще 14 українців повернули з Сирії, з них 11 діти. Їх евакуйовано до Києва з табору закритого типу Аль-Хол, що на північному сході Сирії. Це найбільша група українців, яких вдалося одночасно повернути за час евакуаційних операцій з цієї країни. В Офісі президента повідомили, що у Сирії залишаються ще 19 громадян України. Вони перебувають у таборі Родж. Здебільшого це жінки та діти, які є у списках МЗС та які бажають повернутися на батьківщину. Кожної людини з українським паспортом – це життя громадянина України. І українська держава дбає про всіх своїх громадян. Сьогодні, завдяки спільним зусиллям Офісу президента, Міноборони та Міністерства зовнішніх справ, ми повернули ще 14 українських громадян з Сирії. На жаль, там ще залишаються наші громадяни, і ми будемо робити все можливе і неможливе для того, щоб їх повернути. Ковід-пандемія в Україні йде на спад. Про таке повідомив міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Кількість хворих на коронавірус та ушпиталених з цією хворобою скоротилася на 20%. На тлі зменшення кількості госпіталізованих навіть збільшився резерв місць із киснем у лікарнях. Тим часом за добу в Україні зафіксували майже 13 тисяч нових хворих на ковід. Померли 720 людей. Виявлені випадки COVID-19 та госпіталізації демонструють пришвидшення спаду – мінус 20 та мінус 19% за тиждень відповідно. Показник кількості летальних випадків також демонструє перші ознаки початку спаду – від 3 до 6% за останній тиждень. Розпочалось розвантаження медичної системи. Резерв вільних ліжок з киснем наразі збільшився до 33 500. Повний курс вакцинації отримали вже 10 мільйонів українців. У МОЗі закликають інших не затягувати і зробити щеплення, аби захистити себе від хвороби або тяжкого її перебігу. За словами міністра охорони здоров'я, зробити щеплення рекомендовано і тим, хто вже перехворів. За даними Центру контролю та профілактики захворювань, у США ризик повторно захворіти у невакцинованих удвічі більше, ніж у тих, хто щеплення зробив. Віктор Ляшко також розповів, які вакцини можна комбінувати. Нагадаю, що відповідно до рекомендацій Національної технічної групи експертів з імунопрофілактики ми дозволили поєднувати МРНК-вакцини. Тобто, якщо перше щеплення зроблене Модерною, друге – Пфайзером або навпаки. Якщо перша доза AstraZeneca, то для другої можна використовувати вже МРНК-вакцину. Тобто або Модерну, або Пфайзер. Змішування інших типів вакцин зараз поки не передбачено. Тобто після Коронавак вколоти Модерну або Pfizer поки не рекомендується. Ситуація з коронавірусом покращується і в окупованому Криму. Про це звітують окупаційні чиновники. Там зафіксували 1097 нових випадків COVID-19. Це на 124 випадки менше, ніж днем раніше. При цьому смертність не знижується. За минулу добу від коронавірусу пішли з життя 36 людей. Страшна троща у Болгарії. У ніч проти вівторка в аварію потрапив автобус із туристами. Він повністю згорів. У салоні було 52 людини, 45 загинули. Серед жертв 12 дітей. Не всі можуть винести таке видовище. Це жах. Деталі цієї трагедії буде розслідувано. Люди усередині згоріли живцем. Упізнати їх буде дуже складно. Автобус віз туристів з Північної Македонії. Вони поверталися до Скоп'є зі Стамбула. Трагедія сталася на трасі за 45 кілометрів від Софії. 7 людей змогли врятуватися, бо встигли вистрибнути. Їх доправили до лікарні у болгарській столиці. У них опіки обличчя та верхніх дихальних шляхів. Деяким потрібна операція, але загалом стан стабільний. Що спричинило ДТП, ще належить з'ясувати. Також невідомо, що сталося першим – сама троща чи займання.
Поки що можемо лише сказати, що це жахлива трагедія. Хочу висловити співчуття родичам загиблих. Уже кілька днів на нідерландських вулицях неспокійно. Люди протестують проти коронавірусних обмежень. Почалося все з Роттердама, потім перекинулося на інші міста. Люди виступили проти введення паспортів вакцинації та посилення інших карантинних заходів. Подекуди виникають сутички. Так у Роттердамі поліція відкрила по демонстрантах вогонь. 4 поранили, понад 60 арештували. Протестують не лише у Нідерландах. Це Брюссель. Тут вийшло понад 35 тисяч осіб. Пострілів і сутичок не було, але розганяли водометами. У відповідь на поліцію летіли димові шашки та петарди. Коронавірусні обмеження тут посилили минулого тижня. Маски знову обов'язкові. Бельгійців закликають більше працювати віддалено. Тисячі людей вийшли на протести у столиці Австрії. Тут уряд оголосив про новий локдаун. Крім того, з наступного року вакцинація проти ковіду тут стане обов'язковою. Багато кого обурюють не самі щеплення, а те, що людям, мовляв, не дають вибору. Де моя свобода? Хтось думає, що ми живемо в демократії, але насправді це коронавірусна тиранія. Близько 15 тисяч людей протестували у хорватському Загребі. Тут щоденні акції відбуваються вже кілька тижнів. Тепер вони велелюдніші, адже з понеділка до урядових та громадських будівель можна входити лише з паспортом вакцинації. Нове правило поділяє людей на громадян та негромадян. Це велика дискримінація, можна сказати, тоталітаризм. Я боюся за своїх онуків. Нічого доброго з цього не вийде. Протестують і в інших містах ЄС, зокрема у Римі та Мілані. Компенсації хіба на словах. Деякі кримчани досі не можуть отримати відшкодування за утоплене у літніх повенях майно. Зокрема, у червні та серпні впродовж кількох днів випали кількамісячні норми опадів. Тоді негода паралізувала усе середмістя та прилеглі приватні сектори окупованої Керчі. Затоплено десятки помешкань, водою знищено чимало майна. Окупаційна влада обіцяла компенсувати збитки. Для цього виділили майже 500 мільярда рублів. Але мало хто отримав бодай якесь відшкодування. У меня на территории 2 дома. Я имею от этих домов половину, от одного и половину другого, 1/2 доля в наследстве. Я иду в 356 кабинет, мне отвечает специалист. Вам не положено, потому что у вас 2 дома на одном участке. Вот. Но я пенсионер. Как мне восстановить этот дом за 8 тысяч? Это дом моей матери. Она ветеран войны, ветеран труда. Она прошла целину, прошла всю войну. И как мне память моей мамочки сохранить? Я уже написала в прокуратуру и ответила, у меня отказов нет письменных. Только вот у меня есть вот это все ЧЕП. И ведь многим из людей не дают отказы письменные. Лично я только получила 110. И на это я купила материалы. И на второе наводнение, когда сюда 58 сантиметров была воды стояла здесь, и утонули много материалов, особенно гипсокартон. Было 60 листов. Кое-что мы из цемента смогли поднять на что-то вот так вот и спасли. Но сырость свое взяла, они скомковались. И вот на эти 110 я начала делать, что смогла, ремонт, еще докуплять. У нас до трусов эта вода раздела. Подача води до Криму Північно-Кримським каналом можлива лише після його деокупації. Про це заявила віце-прем'єр-міністр України, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Вона оглянула дамбу, яку будують на каналі. Він до окупації на 85% забезпечував водою Кримський півострів. Після його перекриття там у 2015 році почали будівництво капітальної гідротехнічної споруди. Загальна вартість будівництва понад 71 мільйон гривень. Уже виконано більше 90% будівельних робіт. За словами постійного представника президента України в Криму Антона Кореневича, подавати воду до окупованого Криму забороняє стратегія деокупації та реінтеграції тимчасово окупованого Криму та Севастополя. Законом це заборонено усіма можливими регуляторними актами. Це неможливо. Ми говоримо лише про те, що якщо були вкладені державні кошти, а вони були вкладені
і ви знаєте, 90% вже фактично побудовано, то ми маємо довести до кінця. І ті служби, які мають утримувати такі дамби, вони мають це робити ефективно. От і все. А в жодному випадку не йдеться про подачу води. Це неможливо ні законно, ні громадянсько, ні морально. У нас є стратегія деокупації та реінтеграції тимчасово окупованого Криму, введена в дію указом президента, так, це рішення РНБО. Там чітко написано, що водопостачання до Криму можна відновити лише після відновлення конституційного ладу України на цій тимчасово окупованій території. Тому ми всі чітко слідуємо нашому національному законодавству і ні про яке відновлення водопостачання мова не йде. Це всі чудово в Києві розуміють.